Привет, ребятки. Как же вышло? Тело топнет. Там разберешь, значит, что надо, что не надо. Там крупы есть. Где-то горох, гречка. А тут там тоже приправы какие-то, смотри, есть. Грибы сухие, это Лида. Ага. Ну, собирала сама. Тут паприка, специи, есть закатка. Вот это только я буду уходить, заберу. Это Светы. Ага. От холодца. Тут там сухари какие-то. Ну такое там ножики, посмотришь, что надо, что. Привет, Саба. Привет. Разделы на три сутки. Ну тяжелая такая, блядь, тут закатка. Ну, а там матхер. Катя, слышишь? Вот сюда давай. Да потом. Куда? Васильевна, его надо тут разобрать. Куда? А, ну, там и посуда. Куда же тебе давай? Я бы сейчас, на 7 минут. Готов. Хорошо. Саба, а будешь кисточки? Буду, бы ничего не ел. Все, сейчас. Водных собак. Сейчас. Ой. Репетиция опять. Была тоже. Рыбочек. Ага, только пришел. Фу, устал. Снимать ездила, да, сама? Репетиция, я пришел, что снимать? Репетиция. Кого снимать? Кого снимать, мам? Кого шторы, снимать? Наверное. А. За что? Кого снимать? Шторы. Шторы сняла девочка, 9 утра пришла. Ага. Я ей помог, машину отнес. Шторы. Ой, боже мой. Сейчас даю. Тут то ли 16 тысяч стоит. Шо-шо? То ли 16 тысяч стоит. Что, постирать? Да, да. Угу. Ой, ядры. Ну так как ты, химчистка, там же большие штуки. А еще же гладить, да? А, они в этом гладят, в прачечной сами гладят. А, ну, стой. Не будут черные клады, да, другие. А там же тоже надо платить. Нет. Ой, как мы. Вот цены. Ой. Десятки тонн. Десятки тысяч тих. Гривнев хай даже. Все равно до хера. Но пыльные шторы страшно. Пыльные? Ага. Ну, постираются. Она два раза руки мыла. Пока сняла? Угу. Что такое случилось? Пыльные. Пыльные шторы. Сильные. Пыльные. Пыльные. Ну, конечно, это уже сика. Года два висять будет. Больше. Пыльные. И открываешь же это, и сюда из воздуха, и так в квартире. Вкусные грибы, Надя. Ты делала, да? Ага. Ну, то проваривала, да? Да, вот тут без воды. Угу. Вкусные грибочки. Молодец, варили, не? Ні, тільки підушини візьму. Сьогодні шиї тільки привезли. Ой, спасибо. Гречка ситий зі свининкою, вкусно. І ляшечку тут туди, да, надо? Як сахар. 6,7 був. Учора ввечері був. Скільки? 7 з чим-то, да? Да, да. І я дала яблучко. Да. І утром 6, да? Яблуко. Вот. А утром було 8 з чим-то. 8? Да. Да, а це в обід був такий. А в обід будемо міряти. Да, от вже ми поміряли, 6 з чим-то. А, ще вже. Ось ця печонка з яблуками, да? Да, да. З яблучками. Мені вона робила з луком, з лучком, а тоді з яблуком. Огірків помідорів нема, так ти з грибами їш. О, це куди це? Ну, може що гризнеш. Що гризнеш, не гризнеш. Так. На вибор. На вибор, синок. О. Зараз вони думають топити. Сейчас... Я вчора повикидував ці крупи, а потім думаю, та ну, блін. Ага. Нічого ж, ну коли-неколи ж можна зготовити. Знімаємо.
Там и горох есть, и амаранта есть. Ага. Нехай подивимся. Ты амарант умеешь готовить? Подождите, на что она похожа, эта крупа? Это как? Я пшеничная? Не, амаранта это как вот из будякова те эти. А, это вот та. Как она называется? Она, кажут, она, кажется, лечебная, да? Угу. Эта крупа. А мы ей какую-то картошку Оля передала, черная. Вот сейчас принесу, покажу. Египетческа, покажи ему. Будем не американка, не? Не знаю, не американка, черного цвета вот так. Черная, кажется, в середке вроде должна быть черная. Знаешь, вот помидоры есть черные. Черный принц. А это картопля. Такую передала, обыкновенную. А это такая. Такую передала Света, та, что то пирожки пекла, картошку делала Света. А это Оля передала. Кто-то давал ей на это, на семена, и она развела, в ней такая есть. Для диабетиков. Готові єсть наліплені вареники з творогом, ого, вареники з озбоєм. Готові він там, да. Дивися, Волька. Вона ще всередині чорна. І всередині. А де яка всередині? Кажу, як ото помідори чорні, да, при це картошка. Да. Ну це ж вона, Оля сказала, що на, для діабетиків. У духовці. Я вам так війду шиття, а в духовці я запечу. Ага. Інтересно. Ну, Іра не дзвонила? Ні. Дзвонила вона, а якраз милася. Надя з найбалакана. Що Іра каже? Іра сказала, що? Казала, так у центрі десь у їх ударило. У центрі, да. А тоді казала, нас так, каже, Надя грохнуло. Зашаталося все, каже, я злякалася так. Ну, страшне, кожен день це таке, таке. А пороховий бочки, да, живуть, та й все. Там страшне. У нас іноді, а там кожен день. Як зарядять, коли сказала, із 7 утра, і ну, до сих пор, до обіду чи далі, по 5, по 6 часов, ну, да, підряд. Як я з Вінчиком грав, там грохотало. А з Вінчиком? Угу. А він де живе? В Запорожжі? Ні, він в Києві. Києві. У Києві. У Києві ж там, та там парень. Ага. У Києві ж теж там же, теж таке було. Що тут дуже таке грохало. О той, що у Гаріка був на дні? Що у Гаріка був високий такий парень. А, що математику? Та ні, то Назар. А то високий такий, високий, високий такий. Приїхав, уїхав. Що він приїхав і уїхав. Ми ще з ним фотографувалися. Лінчик такий, парень високий такий. Був у Гаріка, так? У Гаріка був, так. Да. А той, що прийшов, потім сів там в центрі стола. У центрі, так. Ага. Да. Я вам його покажу ось на тому. Добре, добре. Ох, учора ж. Боже, mm-hmm. Боже, ви... Не поїдеш, а їсть, накачаєш і поїхав. Да. Золотник маленький. Ну, він як у полі. О, спасибо, Надя. Я наївся. Совсем... А солоденький, я не хочу, щоб тебе сахару. Ти не хочеш? Їй. Та їй вже як. О, цар лежить. Трішки поїв. Хоч о, так поїв, і то хорошо. Що прийшов поїв. Значить, у Іри там гекають, так? Так, казала в центрі, у центрі казала, бахнула. До сих пор не можу виздоровити. Так? Да. Угу. Така зараза засіла і все. А тоді, коли десь біля їх там бахнуло, коли чорний дим такий у вікно, коли дивлюсь, чорний дим такий. Страшне. Жалко, всі діти там живуть. Жалко, таке твориться. Страшно, кожен раз боїся дзвонка. Ой, дівча, Боже, кричу. Матька очі витріщив такі, ой, вообще. Такий інтересний дивиться. Пусянька, ти чудо, ти хороший хлопчик, так? Да? Такий інтересний. У туалеті сьогодні я убирала, а прибрала ж оті всі.
А він бігає. Ну я вже бачу, що він бігає, бігає. Коли на горшок пішов, нема ж полотенця, нема. А він на полотенце, так? Так, він на полотенце. І прикрива, Самвел. І прикрива, прикрива. О, акуратіст. Я дуже питається, кажу, щастя положу. Що ви не ругаєтесь, ні? З ким? А чого? А ми не ругалися. А за що нам ругатися? Ну, думали. За що нам ругатися? Питає, чи ви не ругаєтесь? А що буде? А за що нам ругатися? Ну, все нормально. Тільки этот, хвостом. Ага. Отож вони кажуть, як хвостиком, отож вони довольні, так? Як таке? Кажуть, недовольні. Недовольні, так? Да, да. А чого? А як, дивися, як оцей собачко, то хвостиком таке робе. Ну, то собака, це кот. Да? Ну, а, Надя, я забулась, ти спомнила за собак. Бачила цей раз, як їздила собак, що тебе провожали тоді, як не ми були. Бачила. Не бачила. Не було мені, вони сказали, вольєр, зробили в батьківській хаті вольєр, і вони в тому вольєрі. А мені не було, коли туди скормили. А бачила, яка будка возле этого да. М'яса. Хорошо, да, будуть кормити. Молодці. То зробили біженці. Да? Да, сказала Лариса, що зробили біженці. Хороша будка, така утеплена. Будку біля свіжого м'яса, де ото собака, а той, як його... То я туди теж тряпки приносив той раз. Ото рижий собачка, той... То для собачок зробили будку. Там отой кудлатий і сірий отой здоровий. Да, да, правильно. Будуть іти морози, холода, вітер, дощ, сніг. А я ще десь... збалакали з Танею, а вона каже, вони сирого м'яса не їдять, ці собаки. Ага. Там жінка, якась є жінка Валя, вони сказали, і ми їй даємо. Вона варить. А це Валя і деньги скидує іноді, вона мені дзвонить, вона в тому домі живе, де Зіна. Ну, то каже, так то Аня, там Аня, та, що котів годує, Аня, маленька така. Вона і собак кормить. А, котов, то, мабуть, котов. То котів, то вона друга, Аня така маленька, да. Знаєте, та, у Зіни в подєзі, Аня така маленька, що котів. Що котів кормить. Так, так, так. А це, каже, Валя, ми даємо, ми купляємо крупу, каже, даємо це, то і вона варить і годує їх. Та молодці, вони, бачу, ціле літо водичку ставили. Ой, Боже. Літо було ужасно. Я стільки живу, перше літо таке сьогодні було жарке. Перше літо. Вечер, було жарко. На 5.30 помилі на 6.30. Стільки людей позабирало ця жара. Давлення поуходили. Та ще оця війна. Все на нерви людям. Фу, Господи. Інтересно, то картопля. Я її так оцю картоплю бачила в інтернеті. Yeah. Казали, що да, для діабетики, оця чорна картопля. Я її тому бачила, а це Оля. Ну, Оля каже, розвела, хтось дав сімена, розвела, і вона посадила, так, і все. Розвела. Кажу, Оля, подзвонила сьогодні, кажу, Оля, що там мікро? Бачила, так біг, я спитала, що як... А вже живе, да? Да, кажу, як ви там? Ой, хорошо, спасибо, далеко не так хорошо, кажу, живе. Ну, хоч квартира буде, знаєш, як не буде сиріч, він не буде. Хороший такий парень, він акуратний такий, хороший хлопчик, хай собі живе. Кажу, шукатиме, що там посуду, а там що в холодильнику, там, кажу, там ще яйця лежать на дверях, бери, кажу, там смалець будеш брати, кажу, бери. Погріб твій інтересно глянуть. Тобі глянуть? Ой, там, да? Ой, там скільки, Сандел, там скільки закатки, юхані, бабахані. Він глибокий погріб? Він глибокий, Толя його ще вкопував. Він якийсь не такий був, а Толя його ще вкопував, а потім заливали. Оцим Вася, це Толін дядько, заливали. Ну, там як дерев'яна лісниця, так? Дерев'яна? Залізна лісниця. Залізна, так? Так у тебе закатка в хаті залишилась, так? Ну, та свіжа в хаті. Та, ну, там а то, що давнішня там? Ой, там у погрібі. Так вона вже іспортилась? Та, ну, деякі, ну, як, яка по кришках видно, деякі кришки ж... Хороші, я оце оставлю. Мама, пам'ятаєш, як ми варували закатку в Павалія? Де зачок? Павалія. А, Павалія у того. А чорті знає. Ти все пам'ятаєш. Я не все. Ото, що ти починаєш казати, я тоді лежу, не сплю і обдумую ці слова. Чи правда, чи ні? Чи правда, чи ні? Та лібре, та і все ларан, класно. Корзинах носили, пам'ятаєш, ма? Не помниш. Так варовала закатку, не помниш? Не пам'ятаю я таке. Своєї помню. У мене ворували, да, як в мене не було.
И в Росії порвало все. І гриби, і всякі томати, хірати. Ночі лазили в погріб. Буквою П були. Так, а чого у вас своєї полки? А я знаю. Надя, буквою П, отак, були полки. Там ще були гусі, буква гусі закатані. Сюди дві, і сюди дві. І всі повні. Люди ще ніхто не катав у нас і не знали, який гриби. Я уїхала, вже жила в Мелітополі, і тільки благодарність. Спасибо, що научили. Вкусні які були гриби. Навіть он Савелин однокласник писав. Гуси, гуси закатували. Мамки каже, я тепер знаю, де їх собирав я. І горох закатувала сама. А ти м'ясо закатувала, Натя? Тушонки робила? Все катала. Ти... Ну, тушонку... Мам, не кричи. Солонину робили. Ось треба зробити... А, от це вкусна штука, да, коли от ось... солене м'ясо як-то... Да, ось треба зробити, ось я сьогодні я пішла, тут зайшла до дівчат утром, тут за шиї нагадала. Дивлюся по Чирьову, коли Ларіса каже, Надя, такий, а він одне м'ясо. Надо взяти і зробити у цього сала солоне. Там розсол, там так розсол закипає, вкидаєш сало, стільки хвилин і в банки, ой, яке воно добре, те сало. Я скуплю і закрию. По-своєму. Ну так, да, закрию там, чи півлітрові, чи да, літрові да. Баночки. Ой, таке сьогодні кучерьове хоча. Просто дивися, якщо буде літрове, оставляй на сало. Та оставила воно. Ну, ото хорошо. А ручка є від сковородок? Немає. Там мабуть, не викинули, блядь. Там не було нічого. Кого? Так, а ми не бачили ручки в сумці отам. Ну, що ковирялися вчора, ми не бачили там. А ти їх викинула, ти їх викинув у мусорку. Ручку? А як же? Ти сказав, вона відпала. І ти її ні, викинула. То ручка від сковородки, боковушка. Ну, а то чого? А то така от як сковородки, що я тобі дав їх там, ну, той набор. Там у них була одна ручка, обща, яка цеплялась отак. Не було, значить. Ну, значить, а я її викинув. На без ручок плохо. Що ти винесла таке та квадратне? Помниш, яка ж чинна не а ну, де є ті сумки? Дай гляну. Ось ці? Да. Покажи, синок. Ну, стой. Та що покажи? Я сам не кажу. Я сам не знаю. Я кажу, покажи. На мама, ти мені даш слово сказати. Кричиш і кричиш. Якщо каструля здорова є, нікуди синок не дівай. На холодець. Да, здорова в мене одна, я собі ставив. Здорова є. Ось оце форма. Це дно, то й форма. Ага, ну оце. Оце, за оце не кажу. Ось ця ручка, от вона. А, ну, всю. Бо це було плохо, глянь тут скільки. Ага. Це хороше. Тут я кришки понабирав. Мам, та тіше, ну дай же сказати. Господи, поміг. Кажи, спасибо. Тут є, видиш, сковородки? І от к ним ручка. Вона отак вставляється. Так, я знаю. От, отак відкривається. От, ага. Ставила і внизу зажала. Так, да, я поняла. От, і на кожну буде ручка, розумієш? Ага. Стігну. Я там одну сковорідку. О, глянь, яка. Можна рагу ділати. Так, ой, яка гарна. От теж це з того набору. Ага. Бачиш, що пристегивається ручка. У нас є одна ж така. Вот. У нас там є така одна. Да. Да. Вот ще така. О, яка сковорідка. Тож з цією ручкою. І ось ця така є. Ага. Оце ж то, що ручка відпала. Її можна і ту відкрутити, а ділити отак. Це така, що да, оту ручку відкрутити. А вон, та ручка є, але вона, духовку можна поставити. Вона прокручується, ця ручка, от, на негодно. Вот, эту можно открутить и сделать просто круглую. Вот эти же в духовку ставятся, вот эти все. Я поняла, я поняла. Я уже сегодня пользовалась отелью твоей синей, что то розовая, что так угинается. А-а-а. Вот так, кажу, Василий. Она ее убирает компактно. Подивиться, кажу, яка чиста миска. Яка чиста, ні де, яка чиста миска. Собі. Ну, что там буде грязно. Ти умничок, умничок великий. А що оце тут? Це не знаю, що. Це там... Оце чай заварюють, може подариш кому там, чи Олі, чи кому. Це заварник новий заварник. Ні, нажми на цю. Та куди ж ти, так? Да? Захочеш подариш. І це заварник. А що це? Я не знаю, що там таке щось. Хай я розберуся, що там крутиться. Це чашка. Це чашка, їхні. Та термочашка. А чого ти її отдав? Отак би закипіть, то би... Що... Ой. Ну, дивись. Оце не знаю. Нема нічого до нього. Чашка. Ой, що там? Що там так? Вон диви. Порізалась? Да. Ой-ой-ой, ти що? Що ножик відкритий, да? О, іди, господі, прям сильно, да? Угу. Та раді Бога, заживе. Ранили.
пусик скажи, що це так. Надя, треба чимось замотати. Оно так не остановиться, Надь. Є пластирь, ма? Вата.